Висає чат, тому я можу невчасно реагувати на ваші дописи. Заблокувати аеропорт навряд чи можливо. Майдан вже досягнув своєї мети, хочу вам повідомити. Якщо раніше Європа казала, Україна відмовилася від ЄС, то зараз Європа каже, президент відмовився від ЄС. Ліва сторона! А тепер весь Майдан? Весь! Без винятку! Хто себе рахує справжнім українцем? Зігрівається разом з нами! Поїхали! Раз! Два! Так, мені тепло, я вкрився пледом. Аліна Прима, дякую. Продовжуємо грітися, продовжуємо. Якщо з'їли куліш, дайте нам ще веселішу музику. Так, чуваки на сцені суперові. Зараз я спробую дізнатися, хто це. Беремо гроші, робимо паровозик. І поїхали. Міг би запитати, хто зараз на сцені виступає. А? Та сходи, люди дуже просять. Та не танцює? Та Філіп Кіркоров. Погуляйся. Поїхали! По Майдану! Справа в тому, що серед нас зараз постійно знаходиться досить багато депутатів. І не тільки лідери в опозиції, а й позафракційні. Віктор Б, привіт Нью-Йорку! Фестиваль української музики Януковича геть! Так, зараз саме замість слова президент, як правило, вживається слово Ялинкович. Ні, нам не потрібно блокувати метро. Можливо, Сінобі Лайф, можливо, ти маєш на увазі Парубія. Хто знає, які вони чи гривняніші? На Майдані є намет, де розміщено окремий штаб Парубія. До речі, Парубій, викликаю особисто в мене, досить заслуговує поваги, тому що він єдиний з депутатів, хто був постійно, майже постійно присутній на студентському Майдані. Принаймні, він...